Скажіть, ви перебіжчик Витушка? Пан депутат. Скажіть, пожалуйста, ви знаєте, що у вас уже Витушка вже зробили? Ви перейшли в іншу фракцію чи ні? Ні, ми нікуди не перейшли, ні в які фракції. А що означає, що ви не підписуєте? Давало. А чому ви не підписуєте? Чому ви не важливо фракцію підписуєте? А тут ми зробимо своє заявлення після того, як ми услышимо офіційну версію руководства фракції. Будь ласка, тимчасове посвідчення. А що за версія? А що за версія? Ми услышимо її, а потім посмотримо. Ну ви зараз не перебуваєте у в'ют за списком, якої ви пройшли. Будь ласка, включіть це. Пане Олександре, ви зараз не перебуваєте в списках партій, за якою ви пройшли. Ні.